Усім привіт! Це Олімпійський батл, і цей випуск утричі крутіший за всі попередні, адже сьогодні у програмі Ольга Солодуха буде показувати нам потрійний стрибок. Отже, не зволікаємо і розпочинаємо. Привіт, я Ольга Солодуха, чемпіонка міра в тройному прыжку. І сьогодні я буду обучати тройному прыжку Еллу, ведучу спортивних новин на каналі «Футбол-1». Привіт усім, я Елла Іванікович, ведуча «Футбол Ньюс» на телеканалі «Футбол-1». І я вперше беру участь в Олімпійському батлі, і цікаво, що для мене підготувала Ольга Солодуха. Ела, рада тебе вітати. Привіт, Олю, дуже рада зустрітись. Да, дякую. Сьогодні ми будемо з тобою тренуватися, і я буду навчати тебе стрибати потрійним стрибком. Знаєш це? Знаю, я дивилась, переглянула, але дуже буду рада навчитись від тебе, від чемпіонки. Спочатку ми з тобою розіб'ємо м'язи, щоб воно у нас таке особливо еластичне, таке дуже добре, щоб ми такі з тобою без травм пройшли ці стрибочки. Можно делать вот такие упражнения просто. На каждую ножку переходишь. О, молодец, ручки собирай, молодец. Молодец. Тоже высоко. Что, пойдем бегать? Подпрыгивай, подпрыгивай. Подпрыгивай. Не-не, это рука в обратную сторону. Это рука, это нога, это рука, это нога. Так, прыжковые шаги. Так, сейчас мы ускоряемся, потому что разбег – это неотъемлемая часть прыжка, чтобы быстро разогнаться, прыгнуть. И сейчас мы сделаем такой бег с ускорением. Я сразумела, спробуем. Так, звичайно. То есть, швидко набираем швидкость. Побежали. Переходим к прыжку. Самое главное место. Идем. Сейчас мы подходим к нашему сектору. Яма с песком. Куда мы будем прыгать. Что надо сделать? Надо разогнаться, оттолкнуться на ногу. С этой же ноги. На бутику? Да. Прыгнуть еще раз. Потом сделать второй шаг уже на другую ногу. И приземлиться третьим шагом. Я сейчас тебе все покажу. Трошечки разбегаемось. На ногу попадаем. На яку тобі зручніше буде? На цю? Так, на цю. Раз, два, три. Можно я спробую якось? Так, звичайно. Так. Так, так. Так, ну смотри, да? Прекрасно. Давай, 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 давай. Оп-оп. Оля, дякую. Я ж кажу, що буде світовий рекорд. Дякую тобі за майстер-клас. А я в свою чергу зараз тебе навчу українським скармовкам та підготую до прямого вітеру. Я тобі підготувала текст. Будь ласка, ознайомся. Так. Прочитай. Невеличка перепеличка під... Полукіпком розпідпадьомкалась. Полукіпком розпідпадьомкалась. Оля, ну це такий невеличкий лайфхак, як і в спорті, на телебаченні, готуючись до етерів, також необхідні розминки. І ми розминаємо свій артикуляційний апарат, і для цього не потрібні ці скоромовки. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Я знаю дуже ще одну. Защит на джи, там жвавий жук, бо жовтий він надів кожух. Клас. Я знаю, ти її знаєш, так, мабуть, так? Так. Так, жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Аби їх легше було вимовляти, ми говоримо більш об'ємно, застосовуючи тобто повністю. Тобто розмінаєте шелепу, так? Так. Ага, спробуй так, більш активно її рухати, і тоді буде легше виходити. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет, так? Це твоя улюблена, я дивлюся. Так. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Ну майже, вже виходить дуже пристойно. Таке складне слово, слухай, розпідпадьомкалась. Розпідпадьомкалась. І розбиваєш його для себе на кілька складів, і тоді легше буде. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Розпідпадьомкалась. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Добре, я вважаю, що розминка пройшла у нас успішно. Тепер можна переходити безпосередньо до прямого ефіру. Вітаю на Футбол 1. Час новин. Та сьогодні ми починаємо не з гри мільйонів, а з королеви. Королеви спорту. Так, маємо позитивну звістку зі світу легкої атлетики. Вона стосується Ольги Солодухи. Власне, мене рада повідомити, що відтепер я нова ведуча Футбол Ньюс. Тож побачимось після Олімпійських ігор, а поки переможного усіх дня.
Оля, вітаю. Це був чемпіонський ефір, просто блискуче. Дякую, дай 5. Чемпіонському рівні. Я тобі скажу так, мені дуже складно вивчати, розмовляти такими скармовками і проводити прямий ефір. Я вагаюся так, що тобі теж складно стрибати і проводити якесь тренування, тобто немає таких легких шляхів. Так, це... Тепер я запрошую тебе до нас на канал провести ефір вже у прямому ефірі. Добре, добре, домовились. А я тебе запрошую на змагання і сподіваюся, що ти будеш за нас, за всю олімпійську зборну, будеш нас підтримувати. Звичайно, я вже чекаю серпня, буду вболівати завжди, дивлюсь олімпійські ігри. Добре, тож запрошую далі. На цьому все. Слідкуйте надалі за вашими улюбленими олімпійцями та зірками шоу-бізнесу. А зараз – до побачення!